Привіт, друзі! Перший випуск про улюблені страви українських письменників отримав неймовірні відгуки від вас, за що ми вам шалено вдячні. Маємо надію, що і друга частина вам сподобається не менше. Варто відзначити, що наш вибір конкретних постатей зумовлений наявністю невигаданих фактів про вподобання конкретних діячів української культури. Тому розповідаємо лише про те, що можна довести і де збереглися згадки про конкретні гастрономічні смаки. Не затягуємо сьогоднішнє інтро, адже маємо що розказати і показати. На секунду зупинімося і нагадаємо, що наша команда запустила новий канал Джордано. Якщо вам цікаві загадкові сторінки історії, про які не розповідають на уроках, та й просто не любите нудьгувати, то підпишіться, посилання є в описі до відео. А якщо маєте можливість підтримати нашу роботу, то посилання на банку теж є в описі до відео. Проте просимо донатити лише якщо ви вже підтримали ЗСУ і можете підтримати і нас якоюсь гривнею. Дякуємо. Іван Франко. Іван Франко був натурою тонкою, вразливою і ніжною. Хоч він і походив з простої селянської родини, а в його домі завжди був гарно сервірований обідній стіл, сім'я мала звичку збиратися разом і розповідати про свої справи й успіхи. Франко обожнював каву, та й не дивно, він жив у Львові. Зранку дружина готувала йому цей напій і обов'язково якийсь смаколик, наприклад, булочки з маком. Сам письменник варив кавовий меланж – це особливий вид австрійської кави, а ще чай із листям смородини. На обід Франко любив їсти суп із квасом і мариновані овочі, а улюбленою його стравою була капуста, засипана пшоном, і куліш. Окрім цього, Франко був досить господарським і дбайливим чоловіком. Наприклад, він вирощував у підвалі будинку кроликів, саджав багато фруктових дерев. Усе це було потрібно для того, щоб прогодувати велику родину. Письменник мав 4 дітей. Любив Франко рибалити і збирати гриби. Інколи приносив додому дуже багато цього добра, і дружина Ольга не знала, що з тим усім робити. Анна Франко-Ключко, донька Івана Франка, зауважує, що присмажені гриби з молодою картоплею були улюбленою стравою тата. Для того, щоб вивчити кухню франків, варто звернутися до жінок родини, як основних носійок традицій. Цікаво, що у родині Франків було 2 Ольги Федорівни Франко. Перша Ольга Франко-Хоружинська, дружина Івана Франка, а друга з роду Білевичів, дружина Петра Франка, сина Івана Франка. Ольга Білевич у 20-ті роки під час перебування у Відні закінчила кулінарні курси, а згодом отримала славу відомої галицької кулінарки і навіть опублікувала кілька кулінарних видань. Зокрема, «Кухня у таборі» – це її перша праця, яку вважають раритетом, бо видана була у Відні, тож наклад швидко розійшовся. Подальші її праця – це «Перша українська практична кухня», видана в Коломиї 1929 року, і «Всенародна кухня», видана у Львові 1939 року. До речі, ми про це розповідали у випуску і у своєму телеграм-каналі, посилання на який ви зараз бачите на екрані. Обов'язково підпишіться, адже окрім анонсів своїх випусків, ми публікуємо там чимало цікавих фактів про історію їжі, яких не висвітлюємо на Ютубі. Чекаємо на вас! Зі спогадів сучасників знаємо, що Франко і сам полюбляв куховарити. Часто готував куліш і компот. Звісно, тема їжі не могла не позначитися на творчості письменника, і смачні епізоди часто трапляються у творах Франка. Наприклад, у оповіданні «Пироги з чорницями» Франко дуже майстерно описав процес приготування вареників, які в Галичині звикли називати пирогами. Також не оминув і теми чаювання. У «Сойчиному крилі» в одній зі сцен головні герої п'ють чай зі смородиновим конфітюром, між іншим улюбленим конфітюром Ольги Франко. А от найсмачніший м'ясний твір Івана Франка – це казка «Лис Микита», у якій м'ясо просто бігає живцем, а в сільських спіжарнях пахне ковбасами, шинками, вуджаниною, салом та іншими смаколиками. Розповідає Наталія Тихолос, дослідниця і авторка книжки «Кухня Франкового дому». В цій книжці є й конкретні рецепти, тому якщо вам це цікаво, то дуже радимо її знайти. Іван Котляревський. Хто з нас не знає знаменитої «Енеїди», яку написав основоположник сучасної української літератури Іван Котляревський на сюжеті поеми римського поета Вергілія?
Всі дослідники визнають, що ця поема – це чудове джерело з українознавства, української культури і побуту 18-го сторіччя. Проте ніхто не читав Енеїди як збірника рецептів. У Енеїді наведено принаймні 175 назв традиційних національних страв української кухні. Полтавські пундики, індик з підлевою і вареники з таком містять начинку з картоплі й смальцю, а чи з піском, з начинкою зі смаженого сала чи шкварок із цибулею і борошном, яке має характерний пісочний колір і розсипчасту текстуру. Ці і чимало інших страв можна зустріти на сторінках Енеїди. Ну не міг Котляревський написати про всі ці страви так смачно, якби їх не коштував. Згадаймо хоча б про найпопулярніші і найцікавіші на нашу думку. Перші страви. Борщ до шпундрів з буряками. Це шматочки свинини, підсмажені з цибулею, а потім зварені у буряковому квасі з іще додатковими буряками. Тетеря – це була страва, схожа на куліш, яку готували з пшона і заправляли рідким гречаним або житнім тістом. Варили її на м'ясній або рибній юсці, а приправляли затовченим салом із цибулею і часником або засмажкою з цибулі на олії. До пісної тетері додавали хрін зі квасом і часник. Другі страви. Баба шарпанина з потрібки. Це страва з посічених нутрощів, печінки, легенів, серця, які заливали тістом із яйцем. А коли їли, то шарпали, смикали, розривали на дрібні шматочки. Лемішка – кашоподібна зі гречаного борошна страва з салом або маслом. А кваша – це страва, схожа на кисіль за консистенцією і технологією приготування, проте відмінна за складом продуктів. Готували її зі двох частин житнього і однієї частини гречаного борошна і невеликої кількості борошна житнього солоду. Борошно змішували, заправляли окропом, розводили до густоти рідкого тіста і ставили на піч у тепле місце для викисання. Таке кисло-солодке молоде тісто вранці варили у горщику. Заправляли влітку ягодами, а взимку свіжою калиною, варенням та вченими грушами. Путря – страва з варених на воді ячних круп, які заправляли житнім солодом, хлібним квасом і ставили на піч у тепле місце для викисання. Вранці варили у горщику. Шпундра – це страва з обсмаженої свинини, підчеревини чи грудинки, тушкованої з буряками у буряковому квасі. Особистий вибір авторів каналу. Обожнюємо її. Десерти. Шулик – це коржі, які пекли на свята Маковія чи Спаса. Коржі ламали на шматочки, змішували з тертим маком і медом і їли упродовж цих свят. Тісто на коржі робили пісним і прісним. Саме тому й виникла приказка «Із води та муки пече баба шулики». Сластьони – дрібненькі шматочки вчиненого білого тіста, смаженого в олії до золотистого кольору. Це навіть звучить смачно. Мандрики – це коржики, начинені сиром із маком, ягодами, фруктами тощо. Таке обрядове печиво зазвичай готували на День апостолів Петра і Павла, тобто наприкінці червня. Зізнавайтеся, чи куштував їх хтось із вас? А які в тій Енеїді напої? Слив'янка – це солодкий алкогольний напій, настояний на свіжих або сушених сливах, популярний серед козацтва як десертна наливка. Варенуха – традиційний гарячий напій на основі горілки з медом, фруктами і спеціями, який подавали на свята і зимові вечори. Чикилдиха – міцна домашня горілка, яку вживали на застіллях як основний міцний напій. Пінна – це найкраще хлібне вино, тобто горілка з зерна, знане за свою чистоту і міцність, яку вважали ознакою доброго господаря. Дулівка – ароматна настоянка на грушах, дулях, яку робили переважно в домашніх умовах як солодку наливку до столу. Крохналь – це густий кисіль з крохмалю, який вважали рідкісною панською стравою із символом розкіші. Чимало зі страв, які наводив Котляревський, уже загубилися, на жаль, серед плину часу, але їх цілком можна відновити. Не дивно, що гості з задоволенням це все лигали, глитали, та ще й замурмотали, як коти. І ми їх розуміємо. В Україні спокон віків уміли дуже смачно готувати. Ось чуєш про все це і думаєш, скільки всього втрачено, скільки всього ми мусимо повернути до своєї культури. Саме тому для цього і робимо це відео, друзі. І продовжуємо. Микола Вінграновський. Відомий Микола Вінграновський не лише як поет-шістдесятник, а як актор, режисер і сценарист.
Він зіграв головну роль у художньому фільмі «Повість полум'яних літ», автором якого був Олександр Довженко. Але цей випуск про їжу, тому життя Миколи Степановича – це ваше факультативне завдання по закінченню цього випуску. Наталія Пташинська, дружина Олександра Пташинського, племінника Миколи Степановича, пригадує, що письменник іноді гостював у них у Кримці, тож вона опікувалась накриттям столу для дорогого гостя. Та це завдання було для неї геть нескладним, бо гість полюбляв прості страви. Це було сало, смажена картопля, домашнє соління, штофик із оковитою. Леонід Пташинський, племінник, розповідає: Микола Степанович, як тільки почув, що приїхали гості з Первомайська, відразу відклав справи. Дуже був радий, що привезли йому мамалигу, яку приготувала для нього сестра Ліда, і прицмокував і вихваляв ту страву на усі лади. Валентина Немченко у статті, присвяченій пам'яті Гелі Степанівни Мельник, рідної сестри письменника, цитує слова її доньки Ольги Коломієць. Микола дуже любив салат із помідорами та цибулькою, приправлений пахучою олійкою. Смачнішої добрятини світ не бачив. А ще, якщо туди в ту юшку навмочити хліба, ну бери ж їж, ти ж хотів, бо приберу. Гелічко, будь ласка, не прибирай його, нехай буде на столі. Це ж так смачно, чуєш, як пахне. Казав Микола, але не поспішав їсти. Милувався, наче утопав у тому ароматі. Їжа для нього була чимось платонічним. Глечик з кислим молоком міг простояти нетронутим протягом цілісінького дня, а він все щось писав і писав. Віктор Максименко, сусід, хоч роками молодший за Миколу Вінграновського, добре пам'ятає їхню родину. Микола Степанович запросив мене в гості і запропонував мені допомогти йому приготувати на обід козацьку страву – куліш. Ми готували цю страву в садку на вогнищі. Моя задача була збирати сухий хмиз і підтримувати полум'я. Куліш вийшов на славу, і ми з задоволенням пообідали. Лідія Пташинська, двоюрідна сестра Миколи Степановича, з любов'ю згадує: любив вареники з картоплею і кропом. Бувало, просив мене: Лідо, звари вареники з кропом. Люблю твої вареники. А коли я з дітьми приїздила до нього в Київ, то просив мамалиги зі шкварками. Ось такі гастрономічні пріоритети мав один із найромантичніших українських письменників Микола Вінграновський – Григорій Сковорода. Григорій Сковорода був веганом, їв тільки один раз на день, найчастіше після заходу сонця. Переважно харчувався свіжими овочами, фруктами і молоком, але також обожнював пшоняну кашу з горіхами і шпинатом. За однією з версій, він відмовився від м'яса і риби після сну, в якому побачив людей, які їдять одні одних. Одне ми знаємо достаменно – він точно м'яса не їв після того, як припинив викладання в Харківському колегіумі. Що було доти, про те можна лише здогадуватися. Вочевидь, у молоді студентські роки він їв і пив. Також знаємо, що учень із Санкт-Петербурга надсилав йому пармезан. Пармезан – це доволі дорогий продукт на ті часи. Тому що в Україні, в Гетьманщині чи на Слобожанщині ще не робили твердих сирів, не було ще цієї технології. Тобто наш шанований філософ любив певні делікатеси. Сковорода був досить таки байдужим до алкоголю. Проте він, як гурман, був не проти поласувати келихом вишуканого п'янкого та знав міру, тобто споживав свідомо. Під час відвідування Угорщини Сковорода познайомився з токайськими винами. Їх у своїх записах філософ описував вельми поетично. Лікувальний напій з виноградних грон, обласканих ніжним промінням сонця. А саму Угорщину він називав люб'язною і загалом тепло відгукувався про ці часи. Його фаворитом було десертне – токай-асу. Як писав філософ, Бог зробив важке непотрібним, а потрібне – легким. Тому можна припустити, що він із задоволенням ласував найпростішими народними стравами. Іван Нечуй-Левицький. Згадок про його смаки не так багато, тому, як і в разі з Енеїдою, дослідімо уподобання автора через його тексти. Кайдашева сім'я Івана Нечуя-Левицького – це ціла скарбниця етнографічних деталей щодо побуту сільських українських родин 19 сторіччя. Тут вистачає детальних описів соціальних практик і ритуалів, забобонів, родинних ієрархій і, звісно ж, особливостей щоденного життя героїв. Чим харчувалися кайдаші у звичайні будні, як і більшість тогочасних селян, борщем і кашею. М'ясні страви чи, наприклад, вареники, які потребували більше кухонної роботи, їли переважно на церковні свята або ж на весіллях.
поминках і хрестинах. У одній сцені ще під час початкового розгортання конфлікту між Мотрею і Кайдашихою Нечуй Левицький описує, як ображена критикою свого готування Мотря вирішує приготувати обід лише на себе й чоловіка. «Що це ти, Мотре, вариш в тих горнятах?» – спитала вона, себто Кайдашиха. «Борщ та кашу», – отказала Мотря. Рецепт борщу можна знайти в історико-етнографічному дослідженні Лідії Федорівни Артюх «Українська народна кулінарія». Основними складовими частинами його були буряк і капуста. Буряк для борщу завжди квасили. У горщик заливали буряковий квас, розбалений до смаку водою, і варили у печі. Потім у киплячу юшку кидали дрібно кришений буряк, картоплю, капусту, моркву, часом квасолю. Ставили у піч, щоб закипіло, а потім, ще раз вийнявши, солили і заправляли, залежно від достатку від пори року, цибулею, смаженою на олії чи на салі, або цибулею з часником, товченою із старим салом у салатовці – ковганці. На думку Івана Нечуя Левицького, вміння варити смачний борщ – це основний критерій, за яким можна розпізнати славну господиню чи навпаки. Онися з повісті «Старостівські батюшки і матушки» не хазяйственна людина, кокетка, жінка легковажної поведінки. Тому й не може бути в неї смачного борщу. Раз Онися наготувала такого борщу, що Балабуха вхопив ложку в рот, скривився як середа на п'ятницю і більше ложки не вмочив. Звісно, куди ж без сала, традиційної української страви, яку кайдаші вживають у різних формах. А ще в текстах є пироги з різними начинками. У повісті згадувані пироги з капустою і картоплею. Сир, вареники, галушки, овочеві супи, картопля, млинці. Небагато що змінилося за 1,5 сторіччя, адже ті самі страви ми з вами готуємо і у власних кухнях. Еге ж? Закінчимо сьогодні словами автора. Чорними бровами не нап'єшся і не наїсися. Тому, перш як зичити вам смачного, просимо написати, чи сподобався вам цей випуск. Якщо відео набере достатньо переглядів, то продовжимо цю серію. Дякуємо за розуміння і підтримку. До нових зустрічей і смачного вам!